What is happiness for you? Королевский. Королевська буде класна, але королевською на половинку від цієї. Ну, чуть вище, отак. Ще меншу? Так. Чого? Так для того, щоб потім палатку зробити зверху, де не росте вона інакше. Просто її насипається. Тобто її не 16 її буде? Скільки тут вийшло? 9. Значить буде 18. Ну, типа так. Де та 18 тут? А де рішення? Ой, який ти запах такий. О, грибочки. Тут нормальна 17-та волна. Слухай, там якщо нормально підтягнути, там ще буде кілограм 10 буде на цей. На ресторан. Ти по 10 не подала? Ні, по 14, здрасте. Це з якої радості? Свіжі чи морожені? Морожені? Він нічого не має приятно, да? Він має то каза. Тільки мало. А тобі не буде? Да. Королевська теж класно. Це ж бомба, які грибочки. А, якщо це екзотика, зародик. Ой. Розділок не вистачить. Ой. Хороше, будеш мати мене. Так, а ну що ти мені ткаєш? Нормально. Так, це що? Ну, ось тут якраз місце, бачиш? Чуть нижче. Спорами. Спорами пахне. Не дивися, пішло. Воздух пішов, бачиш, гриби починають переростати. Треба зараз пофасувати от то, що є. Отут, так, дивись. І ці блоки тоді, я їх піднімаю, і тоді блоки туди в підвал ще дроні. Так там я вже не збирав, в мене 3 кілограми вже є. Ну і що зараз це? Ну, і тут ще... Будеш мати на зелену карту. Так. О, якраз на страховку. Підвал є,
вони там водять в підвалі того, де пінець. А тут як заберемо зараз, потім мухи трохи по простенькою зараз ще. А і класно, це мило. Подобається, як воно цей, як вони спускають. Капець, воно просто не проснувся. Понимаєш? Я ріпий, ось. Бачиш, Міцель, що просипається? То й не під оцей вам, то просипається. Магаріться, що відкрила? Жарко тут? Жарко? Ні, не жарко, отак. А жарко? 29. Я сажу, там ящик вимити? Так, ящик вимити. Витри його там, цим, соломою витри.